Однією з особливостей нового опалювального року є те, що обслуговувати абонентів Станіславської теплоенергетичної компанії розпочне комунальне підприємство «Івано-Франківськ Теплокомуненерго». Тариф, за яким платитимуть нові споживачі, буде меншим, ніж у СТЕКу. За словами директора «Івано-Франківськ Теплокомуненерго» Євгенія Герасименка, опалювальний сезон розпочнуть вчасно. Ремонтні роботи завершено на 30 котельнях, на 25 центральних теплових пунктах. Ще на 3 котельнях будуть завершені роботи до 4 вересня. Проведені роботи з гідравлічного випробування теплових мереж на даний час це 100%. При повторному проведенні гідравліки на 95%. Це означає, що ще у нас залишилось 5% виконання робіт. Для мешканців будинку на вулиці Киселевської, 40А, опалювальний сезон стане особливим, розповідає франківка Тамара Саноцька. До цього протягом 3 років мешканці не могли від'єднатися від центрального опалення. Звернулись ми в теплокомун з скаргою, що до нас не дійшло опалення, а платня прийшла. І от тому вони дали нам такий клич, що вам один вихід тільки проводити автономне опалення. І тому ми пішли по цьому шляху. Почали шлях з Білого дому, дозвіл, дуже тяжко було виробляти дозвіл. Дуже великими труднощами ми зробили цей дозвіл. Ще одна мешканка будинку Галина Сірман розповідає, що минулої зими доводилося платити 2000 гривень за опалення. Тому вирішила переконати інших жителів перейти на індивідуальне опалення. Сума не маленька, каже жінка, але за 3 роки мала б окупити себе. Від початку до заміни фасадної труби і стояків нам обійшлося в 13 000. Це на квартиру? Це на квартиру. Це з кожної квартири ми знімали. Ці не приходять нам платіжки з кожної організації, ми ділимо на кількість квартир, які у нас роблять це опалення. Проектна документація від «Івано-Франківськгазу» та приєднання лічильників обійдеться ще у 9 тисяч гривень. Далі мешканці повинні встановити у квартирах котли. Завершити роботи планують до кінця вересня. А з наступного року перейти на індивідуальне опалення планують мешканці 2 сусідніх будинків. Олександра Барчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.